Оперативна група виїхала в господарство, провели розтин тварини, відібрали зразки патматеріалу і направили на дослідження в Хмельницьку регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби. У даних зразках було виявлено вірус африканської чуми свиней. І відповідно розпочали роботу по локалізації даного спалаху африканської чуми. В господарстві утримувалось 547 голів свиней, 4 з них загинуло протягом 9-10 квітня. І починаючи із 10-11 ми це все поголів'я безкровним методом умертвили.